знаєте, де діти сміття? Вихід є. Перетворіть його на мистецтво. Наприклад, ось така картина зроблена із двох каністр та мотузки. Підключіть фантазію, і ви заробите чималі гроші. Таке мистецтво називається треш-арт. А попит на нього, хоч як дивно, стабільний. Переважно купують картини люди з достатком. У подарунок найкращому другові. Однією з перших це зрозуміла російська художниця Ніна Некіферова. У мене галерея. Белая лошадь. И это она работает как место туристического показа. Ко мне приходят посетители и смотрят. Это есть у меня плата, входной билет. Он стоит достаточно дорого. 250 рублей. Ну, это порядка чуть меньше 10 долларов. Такі полотна не з дешевих. Вартість сувенірного зразка – 10 доларів. А ось ціна на великий презент – уже за домовленістю. Воно може бути продаваємо і може бути прибильним. Якщо дизайнерське зеркало, дизайнерське, з підписю дизайнера імпортного, стоїть мінімум 500 там, євро, наприклад, да? І вище, далі, там, не знаю, в зависимості від розміру, імені. Таким образом, вот оцените свой труд. Та выставка, которую мы сегодня представляем, это прежде всего социальный проект, а потом уже арт-проект. Пані Некіферова каже, створювати ці роботи легко. Головне – увімкнути фантазію. Навіть більше непотріб можна не викидати, а увіковічнювати.